Матір трьох школярок Надія Сенчишин зібралася з односельчанами, щоб вирішити, як довозити дітей до школи, адже шкільний автобус сюди не приїжджає. 22-й рік, з вересня місяця, нам обіцяли автобуса, дадуть 1 жовтня. Автобус нам надали, щоб довозив дітей до школи 1 грудня. Автобус возив до канікул, до 30 грудня. З 30 грудня по 1 лютого в них були канікули. 31 січня в 6-й годині вечора нас батьки повідомили, що діти завтра йдуть пішки в школу. Вчора я своїх дітей до школи не пустила, так само, як і багато батьків. У селі Малий Кунинець проживає 24 дитини шкільного віку, каже місцева жителька Віра Федічок. У мене 2 дітей так само ходить до школи. Одна ходить в 8 клас, друга ходить в 3 клас. Потрібно автобуса. Ми тут зібралися заради автобуса. Вчора моя дитина одна ходила до школи, а друга була вдома, бо не було чим. Старша пішла до школи, а молодша лишилася. Сьогодні поїхала зі сусідськими дітьми до школи, бо було чим. А назад не знаю, чим їх забрати. Діти Юлії Горобець йдуть до школи годину. Додому приходять все по 4-5. Змерзли, змокли, як коли. Ноги болять, то як то сумка, книжки, 5-6 книжок. Відстань від села до Великокунинецької гімназії, у якій навчаються діти, 5 кілометрів. Ото поле і наші діти. Дорога дуже у нас гарна, ідеальна, але їхати діти не мають чим в школу. Дуже страшно пускати дітей, бо і тут машини їздять, дуже скоро їздять. І дуже страшно, бо є дуже багато собак диких, що можуть і напасти дітей зі школи. Ангеліна Сенчишин навчається у 6 класі. Розповідає, інколи пропускає уроки, бо немає чим приїхати до школи. Добираємося, як то сказати. І інколи мама викликає машину, а інколи буває таке, що, знаєте, до школи неможливо піти, бо мама або грошей вийде так, що немає чим заплатити, або ще щось. Школярка каже, не хоче вчитися з дому. Краще з друзями, бо часто буває таке, що, наприклад, виключить світло і от ніяк. А з друзями це набагато веселіше, знаєте, разом в компанії. У Великокунинецькій гімназії навчається 90 учнів, з них 18 потрібен довіз із Малого Кунинця, каже директорка Ольга Баран. Автобус не їздить, тому що не відбувся тендер на підвезення дітей. Зараз знаю, що все доопрацьовується. В найближчий час, я думаю, все буде вирішено. У нас з понеділка заплановано батьківські збори. Ольга Баран розповідає, діти, які не можуть доїхати до школи, мають можливість навчатися онлайн. На час, коли немає автобуса, батьки пишуть заяви і ми організуємо дистанційне навчання. Єдина проблема, що це може бути відключення світла. Ну, то тоді, в той момент, коли буде світло, то будемо організовувати навчання. Начальниця відділу освіти Вишнівецької селищної ради Марія Погранична каже, минулого року довезення дітей коштувало громаді 2080 гривень на день. Це був маршрут Малий Кунинець, Великокунинецька гімназія. Тоді автобус, цей самий перевізник, їхав у хутір Кривчики. Це неофіційна така назва, хутір Кривчики, і довозив дітей до гімназії у селі Кривчики. І відповідно у зворотньому напрямку уже. Ця відстань в одну сторону 26 кілометрів і відповідно в дві сторони це 52 кілометри. Орієнтовно така послуга коштувала 40 гривень за кілометр. За такі гроші перевізник, який возив дітей до школи минулого року, цьогоріч працювати не погодився, розповідає Марія Погранична. Наразі цей перевізник сказав, що він не готовий возити дітей, тому що це дуже відповідально і абсолютно нерентабельно для нього. Але будемо говорити, будемо сподіватися, що закупівля пройде і комусь таки буде цікаво возити дітей, тому що нам це потрібно. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.